Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як швидко оформити 500+. Заходимо в банкінг, у мене ПКО, я вже оформив собі 500+. Це такий найшвидший спосіб оформити, не треба нікуди йти. Тут все вписали, оформили, вам подзвонять і скажуть, що треба донести і все. Заходимо на банкінг. Зайшли ми на головну сторінку, шукаємо. Ну, в кожному приложенні може щось відлічатися. В моєму це приложення. Натискаємо. От дивіться, заявки подані. Я оформляв собі 03.23. Підтвердження маю. Заходите на заявку на подачу. Знаходите другі. І от приложення на 500+. Далі. Ну, тут вам треба все заповнити. Тут нема нічого тяжкого. Заповняєте, відправляєте. Мені на другий день подзвонили і попросили, щоб я підніс з своєї роботи виплату за останній рік. І все, практично все. Хотів також додати, що без карти побуту з доступом до ринку праці ви не зможете оформити 500+. Має бути тільки карта побуту з доступом до ринку праці. Ми подавали одразу на 500+ і на єдиноразову виплату в 1000 злотих. Потрібна заява, ксерокопія карти побуту, і на 1000, єдиноразову 1000 має бути виписка від лікаря не менше ніж від 8-го тижня вагітності дружини. Заплатять вам, якщо ви, допустим, подаєтеся в січні, а рішення прийшло там за 2-3 місяці, то ви получите 500+ від того моменту, коли ви подали заяву. Якщо 3 місяці будуть розглядувати, то вам заплатять за ці 3 місяці, які розглядають, ну, за які ведеться справа, коли розглядується рішення. Це найшвидший спосіб подати в банкінгу. Ви одразу прив'язуєте свій рахунок, щоб переходили кошти. Далі хотів додати, що ваша дитина обов'язково має бути теж в Польщі, щоб отримувати ці 500+. Якщо дві дитини, ви будете отримувати 1000, 3,5, ну і так далі. Плюс ще є виплата 300+, якщо ваша дитина ходить вже до школи. Якщо вона маленька, не отримує, якщо вже йде до школи, то є 300+. Якщо вам цікаво, можете прийти на мій канал, я там знімав відео, про які є виплати в Польщі при народженні дитини. Бочакове, косінкове, хто може отримати, хто не може. Якщо цікаво, прийдіть, подивіться. Всім дякую. Всім пока.